Перші післяріздвяні дні минають особливо цікаво і мальовничо, оскільки саме у цей час проходять урочисті дійства, у яких відображено усю красу і велич Різдва. В обласному центрі Прикарпаття за участю творчих колективів області відбувся різдвяний концерт «Ясна зоря світу голосить, Месія радість, щастя приносить». Серед колядників були й наші кореспонденти. Багато колядок та співів. Різдвяний концерт відбувся на Вічовому майдані у Івано-Франківську. На думку Ігоря Дем'янця, підтримування українських традицій є чи не найважливішою складовою у формуванні держави. Нація тримається на трьох складових, скажімо так, це політика, економіка, ну і культура. Культура – це, мені здається, чи не найвище серед того всього сказаного. Якщо культура втрачається, втрачається все. Це так, на мою думку. І, власне, наші традиції, вони є одні з таких унікальних традицій, які ще зберігаються саме не тільки в Україні, але й взагалі в світі. Фольклорний колектив села Марківці приїхав на різдвяний концерт із вертепом. Кажуть, готувались до виступу дуже ретельно. Ми старалися уникнути тих негативів, тих темних сил злих. Наше життя і так не таке вже яскраве і радісне, тому десь тут хотів відобразити на передньому плані різдвяне дійство, саме дійство, релігійний сюжет відтворити. Ще більшої торжественності вертепу надав хоровий супровід. Різдвяні концерти проходили впродовж тижня. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.